Аби вшанувати великого Кобзаря, до Красноармійського історичного музею завітали учні багатопрофільної гімназії та загальноосвітньої школи номер 12, а також місцева поетеса Любов Чорна. Свого першого вірша, присвяченого Тарасу Григоровичу Шевченку, жінка написала ще в 14 років. Я Шевченка знаю з дитинства. Він війшов в мене, війшов разом із маминими оповіданнями, з маминими віршами. І саме перший вірш, який я написала, коли мені було 14 років, 1964 році, і були присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку. 5 років тому, після поїздки до міста Канів, до неї знову прийшло натхнення написати рядки про великого Кобзаря. Я на Тарасовій горі, тут вишиванки, квіти, річка, стою, мовчанням говорю і чую тихий шепіт вишень. Впродовж заходу діти декламували шевченківські вірші. З молодших і до старших класів у школі вони знайомляться із творчістю великого Кобзаря. Тож у кожного вже є власний улюблений твір цього автора. Крім того, присутні зачитували твори і наших земляків. Для мене саме найлюбленіший його вірш – це «Заповіт». А чому саме він? Тому що в ньому він розповідає те, що він відчуває. Я підготував вірш нашого земляка Жуковського «Від'їзд», він називається. Це вірш про палке кохання Тараса Григоровича Шевченка до однієї актриси Катерини Піунової. Ми сьогодні підготували вірш Любов Костянтинівни Чорної під назвою «Рідна мова моя». І розказала саме його, тому що вона оспівує у своїх віршах саме рідну мову, як і у своїх віршах Тарас Григорович Шевченко. А ось учениця багатопрофільної гімназії Ліліана Левченко підготувала авторський вірш. Та мріз хлопчина на ім'я Тарас, дивившись в небо синє-синє, він мріяв. Із глибин душі черпав безсмертну віру і надію, і всіх до неї закликав. У Красноармійському історичному музеї вже пройшла низка тематичних заходів, виставок і літературних вечорів, приурочених 200-й річниці Шевченка. І сьогоднішній літературний час далеко не останній. По завершенню зустрічі присутнім вручили буклети, підготовлені науковими співробітниками музею.